Розділ п'ятий. Думки на своїх крилах несуть та й несуть мене до батька, до зустрічі з ним. А тим часом лукава коняга вже пощіпує траву і наміряється скинути мене. Я зіскакую на землю, путаю обмінну і розмірковую, куди ж гайнути по гриби, в березину чи в загороду костюків, де весною бувають сморжі, влітку сониці, а восени Опеньки. Та нас це не гриби, а півгриби, їх коли вони є, і п'ятилітній малюк назбирає. Інша справа знайти боровика. Він так уміє притаїтися, що не кожний навіть зіркоокий побачить його. Для мене зустріч з боровиком чи більш безпечним красноголовцем, який дуже полюбляє хвалитися своєю шапкою, завжди буває несподіваною і радісною. І я не можу, як інші, одразу хапати гриба. Мені треба придивитися, присісти, погомоніти з ним, а потім уже орудувати кіскою. Я пускаю низом пісню, а мені за дорогою грубше обзивається луна. Їй теж хочеться співати. Ой, диби, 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 пішов дід по гриби. Баба по опеньки!» – дід свої посушив бабині сиреньки. А чого б їй теж було не посушити, все б мало собі, що кидати взимку в борщ, та й квашені опеньки смачні, коли їх поляти олією. А від пирогів з опеньками хто відмовиться? І, хоча лише з пісеньки знають цю бабу, що полінувалась сушити опеньки, але гуджу її, несхвально похитую головою, а далі подаю голос на другі гони. І знову до мене обзивається луна. Збиваючи, росу я йду до неї, а очима так і пантрую на всі боки. Он біля пенька. розпухирилась маремуха, червона шапка її блищить ніби смальцем помащена, а в неї вп'ялися білі крапинки. Трохи далі синіють крихкі, сироїшки, але я їх не беру, бо поки доїдеш додому, вони перетруться на сміття. Ой, Гайко, гайко, дай мені бабку. І Гай, недовго, думаючи, дає мені бабку. Вона примостилася під розріскарним. Корневищем берези, ніжка на ній темна, лусковита, верх сіренький, а низ оксамитно білий, ще й просвічується рожево. Але це місце не грібне. Підем далі, де небо аж лється в лісі і струшую з них листя. І от уже низом стало срібно срібно, вище золотаво, а вгорі блакитно. Це березняк, що побратався з полохливою осичиною. Чи є вітер, чи нема його, а вона, позеленівши, тремтить і тремтить, наче холод і переляк увійшли в кожний її листок. Ось тут я вже пильную, це ж таке місце, де не тільки земля, але й дерево пахне грибами. Я присідаю навпочебки і тихенько придивляюсь, що робиться довкола. Тут галасувати не можна, бо гриб злякається людського голосу і піде в землю. Раптом моє серце тенькнуло, опустилося трохи вниз і радісно завмерло. Невдалік від отруєного стебла воронячого ока красовито, стоять два близнюки червоноголовці. Вони такі молоденькі, що їхні зрошені туманом картузики не встигли відліпитись від місних товстеньких ніжок.